А у Дніпропетровську не розминулися, дві маршрутки, загиблих немає, однак шестеро людей травмовано, серед них неповнолітні. Один з автобусів виїхав на смугу зустрічного руху. Чому саме наразі встановлюється? На щастя, життю травмованих людей нічого не загрожує. Водитель автомобиля «Спринтер», двигаясь по вулиці Совхозной, виїхав на полосу встречного движения, где столкнулся с автомобилем «Спринтер» маршрутным транспортным средством. В результате столкновения 6 человек травмированы. 3 доставлены для госпитализации в медицинское учреждение, 3 оказана медицинская помощь на месте. А от на Рівненщині не обійшлося без загиблих, причому у 2 випадках. У самому обласному центрі загинув 30-річний чоловік-пішохід, побував під колесами одразу 2 машин, зважаючи на це отримав несумісні із життям травми. Не пощастило вижити також чоловіку із Дубенського району області, бо потрапив під вантажну машину. Водій з місця приходив утік, однак недалеко. На 325-му кілометрі автодороги Київ-Чоп, що поблизу села Колодинка, працівники Держтрансінспекції помітили та зупинили автомобіль МАН. На даній вантажівці були пошкодження, характерні для даної дорожньо-транспортної пригоди. Також і затримали водія. Виявився 33-річний мешканець Республіки Сербія. Даний автомобіль було затримано та водія доставлено в Рівненський райвідділ.